Освітяни, музиканти та волонтери об'єднали зусилля у допомозі нашим армійцям. На базі будинку вчителя відбувся благодійний концерт, під час якого збирали кошти для військовослужбовців, котрі проходять лікування у госпіталі. В госпіталі лікуються ветерани Збройних сил, солдати строкової служби, але найбільше зараз в медзакладі перебуває учасників бойових дій із зони проведення антитерористичної операції. В основному, конечно, не хватает медикаментов. И благодаря вот таким вот благотворительным концертам, которые проводятся у нас в городе, счет благотворительных концертов, деньги перечисляют на фонд госпиталя. За счет этих денег мы закупаем медикаменты, которые действительно нужны для лечения военнослужащих. Перед концертом відбувся благодійний ярмарок, під час якого всі охочі мали змогу придбати ручні поробки вихованців інтернату номер 3. За півтори години відвідувачі ярмарку розкупили майже всі рукотворні речі. Від продажу все йде у скриньку і під рахунок тих коштів, що ми зберемо на цьому концерті, піде на потреби та лікування бійців міського госпіталю. Мы вот установили совместно с обществом инвалидов войны, в котором принимает участие Бушина Любовь Николаевна, это председатель этого общества, установили копилку, которая после этого, после проведения концерта будет заактирована и передана нашим военнослужащим. Головним солістом вечора став Євген Сільницький. Хлопець із 5 років займається вокалом. Його голос зачарував слухачів у залі. Власне, ідея самого концерту також належала Євгену. Слушатели, наши николаевские друзья, военные и меценаты города. Будем очень надеяться, что концерт пройдет в довольно хорошем русле. У благодійному концерті брали участь студенти Миколаївського державного вищого музичного училища, а також учні заслуженого артиста України Олександра Сичова. Протягом години у залі лунали академічні та естрадні композиції, які викликали бурні аплодисменти слухачів. Загалом під час концерту вдалося зібрати майже 2000 гривень. Усі кошти надійдуть на рахунок Миколаївського військового госпіталю. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.